Читаю 99-й псалом. Уся земле, покликуйте Господа, служіть Господеві з радістю, перед обличчя Його підійдіть зі співом. Знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив. І Його ми народ та отара, Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Вихваляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рік. Слава нашому Господу! Станемо для молитви. Боже, дякую. Ще раз цей час перед тобою знаходимося. Розносимо молитву за тебе, Господи, Боже, дякую за вірність. Алілуя! Слава тобі, благословенний Господь! Слава тобі, наш Спаситель! Слава тобі, наш Господь! Слава тобі, Господи, за твою благодать, за твоє милосердя, за утіху твою від Слова Твого Святого, від Святого Духа. Ми дякуємо тобі, Господь, що ми можемо бути в домі Твоєму, щоб піднести Твоє святе ім'я, щоб прийти у Твої двори, Господи, з хвалою, славити Тебе, прославляти величне ім'я Твоє. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ти достойний поклоніння. Благословенний наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей добрий, благословенний час. Ми дякуємо Тобі, Господь, що тепер ми зібрані в домі Твоєму, у дворі Твоєму, Господь, у присутності Твоїй. Ми дякуємо Тобі, що як ми, Господи, читали в цьому 99-му псалмі, Господь, ми можемо знаходитися у присутності Твоїй, Господь, насолоджуватися славою Твоєю. Хвала Тобі, Господь, поможи нам, Господь, щоб з наших вуст постійно неслася слава для Тебе. Поможи нам, Господь, у нашому житті замічати діла Твої, замічати благодіяння Твої, замічати руку Твою, замічати доброту Твою, блага Твої, Господь. Бачити, який Ти є великий, славний, святий, благословенний, Господь. Відкрий наш духовний зір, зроби нас, Господь, більше вдячними Тобі, щоб ми більше благодарили Тебе, щоб ми більше прославляли ім'я Твоє святе. Тому що Ти достойний слави. Благослови це служіння надалі. Благослови братів, які будуть служити словом іншу програму. Хай все буде для слави Твоєї. Ми молимо Тебе, Господь, також про наших діток, які будуть йти на недільне заняття, Господь, які будуть йти в школу вчитися. Господи, поможи їм, вчителям, викладати їм Ті істини на зрозумілій для дітей мові. Господи, благослови їх. Дай їм пізнавати волю Твою, пізнавати Тебе і зрозуміти. Стати у благодаті Твоїй, нехай у всьому святиться ім'я Твоє, наш добрий Господь, Тобі хвала. Амінь. Господа славят, славу Господу.
Слава нашому Богу! Цей псалом, що ми проспівали, він дійсно говорить про те, що ніхто, окрім Ісуса Христа, не достоїн тої слави і хвали, яку Він здобув у Отця свого Небесного, через те, що Він прийшов на цю землю і виконав волю свого Отця. Слава нашому Богу! Браті, сестри, ви знаєте, я так прийшов і йду по парковках, і заходжу в зібрання, сижу, і чую так, люди під натхненням ранішнього служіння продовжують розмову, продовжують свої думки висказувати. Але я думаю, що нам краще більше молитися, більше приносити наші питання церковні перед лице Боже, і Бог буде нам відповідати, тому що Він керує цією церквою, яку Він збудував. І по Його волі все звершується на цій землі, а особливо те, що проходить в Його церкві. І хай благословить нас Господь в тому. Разом з вами хочу сьогодні пороздумувати над Словом Божим перед нашою молитвою. Відкриваємо 66 розділ пророка Ісаї, прочитаємо два перші вірші і зупинимося тільки на другому вірші, на останній його частині. Так говорить Господь. Небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? І яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя. І так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Свою і вашу увагу я хотів би зупинити на словах. І при тому дивлюсь я на вбогого, на розбитого духом і на тремтячого над словом моїм. На російській мові звучить так, я смотрю на смиренного, на сокрушеного духом і на трепещущого пред словом моїм. І на ці три категорії чи на ці три особливості, які тут Бог говорить, я хотів би з вами зупинити свою і вашу увагу. Можливо, не хватить часу, але коротко. Бог спочатку звертає і нагадує через свого пророка про свою велич і про свою славу. Наш Бог є настільки великий, щоб яким би людина, якою б не була розумною, якою б людина не була мудрою, вона ніколи не зможе повністю посягнути Бога, повністю зрозуміти Божий план, повністю зрозуміти Його думки, повністю пізнати Бога. Бог відкриває для своїх людей себе, і Він відкрив нам себе через Сина свого Ісуса Христа. І ми впізнали Його як свого особистого Спасителя, і ми Йому служимо. Але наш Бог, Він є великий, набагато більший, чим ми собі уявляємо, чим ми собі представляємо. Тому що Він творець всього видимого і невидимого. Йому підкоряються всі закони, які ми знаємо і яких ми не знаємо. Своїм власним словом Він тримає землю не на чому. І Він є той Бог, який пильнує за всім. За всім, що сказано у слові Його, не одна йота нічого не пройде. І Бог буде до самого кінця, до самого приходу Ісуса Христа. Бог буде спостерігати за словом своїм, щоб воно в точності виконалося. І далі Бог говорить, незважаючи на те, що Він є дуже великий, незважаючи на те, що Він живе в неприступному світі, і Його життя, Його перебування перебуває завжди у славі. Написано, що ніколи не перестають хвалити Його ангели на небесах. 24 старці, які сидять на 24 престолах, без перестанку падають і кричать «Свят, свят, свят Господь Саваоф!» І той Бог великий і святий, Він хоче мати справу з своїм творивом. Він має справу зі своїм творивом, особливо з тими людьми, які впізнали Його, які прийняли Його у своє життя і які керуються Його законами і Його владою. Браття, сестри, але ж умови ставить сам Бог. Не людина, не просвітер, не диякон, не єпіскоп, не архієпіскоп. Свої умови ставить Бог. З якими людьми Він працює? З якими людьми Він хоче працювати?
І перша така категорія людей – це люди смиренні, смирена людина. Ви знаєте, ми дуже багато чули і знаємо про смиренність, і кожен по-своєму трактує це, але ж ми умовно можемо розділити смиренність або убогість, як в українському перекладі написано, перед лицем Божим, ми можемо розділити умовно на три категорії. Перше – смиріння наше по відношенню до Бога. Друге – смиріння наше по відношенню один до одного, тобто до брата і сестри, які разом зі мною. І смиріння наше по відношенню до себе. Перше – смиріння наше по відношенню до Бога. Це той стан, в якому людина знаходиться перед Богом і розуміє те, що тільки один Бог, Він є всемогутній і всесильний. Людина признає перед Богом владу Божу в своєму житті. Людина визнає, що Він, Бог, є совершенний і святий. І навіть коли я падаю чи згрішаю, навіть коли я нарушую заповіді чи закони Божі, я йду перед лице Боже і кажу: Боже, прости мені. Ніхто не може нам простити гріха, ніхто не може очистити мою душу від всякого гріха, ніхто не може допомогти людині приблизитись до Бога, тільки Бог Духом Святим. І Він працює з людьми, з тими, які є смиренними перед лицем Його. По відношенню людей, смиріння наше, ми бачимо в тому, що люди, які мають смиріння, в них немає гордості. Я ніколи не понижу свого брата. Якщо в мене є смиріння, я ніколи не понижу свого брата, своєї сестри. Я буду завжди рахувати когось, мого брата, мою сестру, вищим за себе. І це є дуже важливо у нашому житті. Тому що ми багато знаємо людей, які, здається, вони є смиренними, здається, непоганими людьми. Але коли цю людину якось не так по її щось скажеш, чи щось зробиш, ми зразу бачимо характер цієї людини. Ми бачимо, що в цій людині живе, що в мені живе, коли мене хтось зачіпає, чи хтось не так по-моєму щось робить. І тому є дуже важливо нам показувати смиріння, і щоб воно було у нашому житті по відношенню один до одного. Смиріння по відношенню до себе. Це той стан, коли людина досліджує себе, коли людина здорово і нормально оцінює своє становище перед Богом і перед людьми. Ви знаєте, як ми себе не оцінювали, ми не поміняємо думки Божої по відношенню до нас. Тому що Бог, Він має свої стандарти. І по своїх стандартах Він оцінює кожну людину, яка ходить перед лицем своїм, перед лицем Божим. Бог оцінює кожного із нас, і ця оцінка приходить згідно Слова Божого. Так, ми можемо себе провіряти на основі Слова Божого, ми можемо себе досліджувати на основі Слова Божого. І цим самим ми будемо знати волю Божу. Ми будемо знати, якими ми маємо бути перед лицем Господнім. Який це є смирена людина, коли я досліджую Слово Боже, Слово Боже мені ясно і конкретно говорить, яким я маю бути перед лицем Божим, яким я маю бути один з одним, з моїм братом, з моєю сестрою, і який я маю бути сам перед Богом і самим перед собою. Можу показуватися гарним перед людьми, можу гарним показуватися перед тими людьми, які мене оточують, навіть не в церкві, а поза церквою, але Бог бачить моє життя. І Бог використовує тих людей, які є смиреними, які ходять перед Богом правильно. Ви знаєте, може хтось сидить і подумав, що я є та людина смирена, значить вам ще потрібно смирятися, вам потрібно, щоб Бог вас смиряв. Тому що людина, яка смирена, вона завжди каже, що я не можу, я не є досконалий, я бачу себе ще перед в дзеркалі Слова Божого, що я є не такий. Але знаєте, коли Бог діє в житті людей, навіть невіруючі люди, навіть люди, які не шанували Бога, ми бачимо це на сторінках Святого Письма, і вони смирялися перед Богом, Бог міняв свою думку і своє рішення. Я хотів би тільки нагадати одного
одного царя ізраїльського, нечистивий цар, написано за нього Слово Боже каже, нечистивий цар, і цим царем був Ахав. Його царство в Ізраїлі було дуже і дуже неправильне перед лицем Божим. Він неправильно себе поводив, його багато наштовхувало на ці рішення його жінка Єзавель, яка не була з ізраїльського народу. І та подія, коли він прийшов і захотів взяти виноградника Навата в Ізраїлі. І ви знаєте цю подію, як це зробилося, якою неправдою, яким коварством був взятий цей виноградник. Через жінку, знову через жінку Ахаву. Але коли Бог прийшов своїм судом, своїм словом, і каже до Ілії, пророка, іди і скажи для Навата, іди і скажи для Ахава, що так і так буде в твоєму домі за те, що ти пролив невинну кров. І там написано, що Ахав після цього строгого слова, це було дуже і дуже строге слово, яке Бог виніс, яке Бог сказав по відношенню дому Ахава. І після цього слова Ахав роздирає свою одежу, Ахав смиряється перед Богом. І Бог міняє своє рішення і каже, що за те, що смирився так Ахав переді мною, я відміняю це рішення, воно не буде в дні його, але воно станеться за днів його сина. І так сталося. Отже, ми бачимо, що смирення перед лицем Божим, воно грає дуже і дуже важливу роль. І тому, якщо ми хочемо, щоб у нашому житті, в нашій церкві діяла благодать Божа, щоб ми бачили чудеса і знамена в цей останній час, дуже важливо нам, кожному, провірити себе, який я є перед Богом, як я є смирений перед Богом. Хоч ми, я вже сказав і знову нагадую, хоч ми можемо сказати і дивитися на себе, як на смирену людину, але Господь, Він є Бог-серцевидець, і Він бачить кожного із нас. І ми не можемо собі щось приписати з того, що Бог говорить до нас, з того, що Бог хоче робити через нас. Коли ми собі приписуємо, Бог не буде з нами мати справи, Бог не буде діяти в нашому житті так, як ми хочемо. Бог діє так, як Він того хоче. Наступне, що в цьому місці ми прочитали, це людина з розбитим духом. Розбитий дух, що ж це таке? На англійській мові, якщо перевести дослівно, це написано, це людина, яка кається в своєму дусі. Ми так часто, хоч ми є й християни, але й апостол Іван в першому посланні каже, що ми багато згрішаємо. Люди, які проживають навколо нас, бачать нас. І вони бачать наш стан, хоча не до кінця, але вони можуть сказати нам, особливо коли ми жили в тій країні, багато казали, а тобі цього робити не можна. А це людина свята. І в нас, я пам'ятаю, там, де ми жили, в Острозі, у нас був один діякон, такий старший чоловік, вже він помер. І казали, люди невіруючі казали, що це є свята людина. Браття, сестри, і наша святость заключається в тому, що ми приходимо перед лице Боже, такими, як є, визнаємо свої провини і каємося перед нашим Богом. Якщо ми каємося і визнаємо свої провини, крові Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Наша ісповідь перед лицем Божим, який сильний прощати, який сильний покривати всякий гріх, він дає нам прощення і він дає святость. Написано, апостол Павло до Филип'ян пише, щоб нам не явитися своєю праведністю, але з тою праведністю, яка від Христа Ісуса, від віри в Бога живого. Браті, сестри, ми люди, які живемо і згрішаємо, маємо приходити перед лице Боже такими, якими ми є. І Давид у своєму псалмі, 37-му псалмі, я хотів би зачитати 37-й псалом, і 19-й вірш, він каже, «Бо провину свою визнаю, журуся гріхом своїм». Тобто Давид каже, що «Я визнаю те, що я є людина, я згрішаю перед лицем твоїм, Отче Небесний, але ж я журуся тим, я не можу сам з собою справитись, допоможи». І людина з розбитим духом, вона завжди йде перед лице Боже і шукає Божого лиця і приближається до Бога, і живе з Богом.
як і у своєму посланні 4 розділом, 9 віршом, він закликає людей віруючих, щоб ми сокрушалися, щоб ми журилися тим, чи жалкували про те, що в нас не так у нашому житті, і щоб ми ці всі свої недостатки приносили перед лице Боже. Третій, на що я хотів би звернути увагу, це тремтяче, людина, яка тремтить над Словом Божим. Тремтіти над Словом Божим або тріпітати перед Словом Божим. Ми знаємо, що Слово Боже – це авторитет. Воно є живе і діяльне. Скільки років, скільки на протязі всіх поколінь ворог намагався підняти проти церкви своєї, проти Слова Божого і знищити, але ж ніколи йому це не вдалося і не вдасться, тому що за своїм словом стоїть вічний і живий Бог. І він ніколи не дасть, щоб його слово було посміяне, щоб воно не виконалось. Бог завжди пильнує над тим, щоб слово його виконувалось, щоб слово його діяло у житті народа Божого і у житті всіх людей. Люди невіруючі, вони також мають право читати Слово Боже, і вони можуть через Слово Боже приходити до Бога як його, і ставати його дітьми. Ми багато раз чули, що люди не чули багато проповідів, але їм попало Слово Боже, і це Слово їх відродило до нового життя і до спасіння. Чому ми повинні тремтіти над Словом Божим? Перше, я вже сказав, воно є живе і діюче. Євреям 4 розділ 12 вірш. Там написано, що Слово Боже, воно є живе і діяльне, і гостріше всякого меча обосічного. І воно проникає до розділення душі і духа, суглобів мозгів, і судить наміри людські. Наступне, чого ми повинні тремтіти перед Словом Божим, тому що через нього приходить віра. Через Слово Боже приходить віра. В Римлянах 10 розділ 17 вірш написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Звичайно, це добре, що ми слухаємо Слово Боже і приходимо в зібрання, але є дуже важливо, щоб Слово Боже було у нашому житті кожного дня вдома, щоб ми знаходили час досліджувати його і перебувати в ньому, тому що воно дає життя, тому що воно нас провадить до вічного неба. І через Слово Боже приходить до нас віра. Наступне, чому ми повинні тремтіти перед Словом Божим, воно навчає нас, як потрібно жити і досягти неба. Ісус Христос в Івана 5 розділ 39 вірш написано, Христос каже, дослідіть до Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя. Хочемо ми мати вічне життя, ми маємо дослідити Слово Боже. Ми маємо жити Словом Божим. Воно для нас має бути самим і самим найдорогоцінним у нашому житті. Браті, сестри, отже, людина, яка хоче, щоб її використовував Бог, людина, яка хоче, щоб через неї діяв Бог, вона має бути вбогою, смиреною перед Богом, вона має бути розбитим духом і вона має тремтіти над Словом Божим. Ми своїми словами, ми своїми, так сказати, своєю грамотністю, ми не зможемо поміняти думки Божої по відношенню нас. Наше життя по відношенню Слова Божого определяє наш статус перед Богом. Наше життя, воно определяється Богом. І скільки Бог определив нам жити на цій землі? Скільки Бог назначив нашого шествія на цій землі? Ми маємо його так прожити, щоб досягти неба, щоб досягти вічного життя. Тому що Бог цього бажає. І ми хочемо бачити чудеса, знамена. Ми хочемо, щоб у нас були сильні молитовні зібрання. Ми хочемо, щоб у нас були сильні проповіді. Ми маємо над цим працювати. Ми маємо працювати над тим, щоб перед лицем Божим показатися тими людьми, яких Бог може використовувати. Я хотів би, щоб мені і кожному із вас допоміг Бог, щоб ми так жили, щоб Богові хотілося з нами працювати. Хай допоможе нам у цьому Бог. Амінь. Молимось. Боже наш,
час перед тобою слово Господь. Розособливо до тебе, Ісус, дорогі, дякую, Господь, влади, і слава Твій. Честь і подяка для вічного тебе на Бога. Ти достойний слави, тобі коли від нас Ісус. Тобі слава, тобі хвала, тобі честь і покоління, Господь, алілуя тобі, Ісус, алілуя, слава. Алілуя тобі, святий, алілуя, слава. Честь і подяка для вічного тебе на Бога. І тому цей час наша молитва до Тебе, Господь, останься з нами, благослови нас. Благослови Свій чином, благослови Ім'я Ісус. Боже, нас дякую Тебе, Твоє Слово, Тє живе і віче, Господь, яке Ти хочеш нас, оставляєш нас, розумієш нас, будуєш нас. Господи, Боже, ми безславимо наш Ісус, благослови Тебе, Господь. Ти вічна любов'ю нас полюбив, що все благодаріння, Боже, нас. І тому цей час я прошу Ісус, і Господь, з нами. Отче Святий, ми перед Твоїм святим лицем в цей вечірній час, і дякуємо Тобі за цю можливість, що Ти даруєш у нашому житті, і ми можемо предстояти перед Твоїм святим лицем. Слава Тобі! Господи, ми дякуємо за мир і спокій, які є в нашому краї, де ми проживаємо. Слава Тобі, Господи, що Ти бережеш цей край, і Твоя милість над нами кожного дня. Слава Тобі, Боже Святий! Я дякую Тебе, що Ти і нашу церкву благословляєш, і Ти до цього часу нас вів, і Твоя рука є над нами. Ми бачимо це. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тебе, що Ти ведеш нас іменно цим шляхом, яким ми йдемо. Боже Святий, Ти навчаєш нас, Ти застерігаєш нас, і Ти, Господь, нам показуєш, як нам треба правильно жити. Слава Тобі! Боже Святий, але Ти хочеш бачити у нас смиріння, Ти хочеш бачити в нас цей розбитий дух. Ти хочеш, щоб ми тремтіли над Словом Твоїм, щоб Ти міг використовувати нас для слави Твоєї. Отче Святий, я Тебе прошу, допоможи нам. Допоможи нам виконувати волю Твою. Бог Святий, перше саме мені. Господи, щоб я міг бути тим сосудом, який би Ти міг употребити для слави Твоєї. Господі, для слави Твоєї. Не нам, Господи, ми в своєму житті ставимо одну ціль, щоб Тебе прославити. Щоб Ти був видний, Господи, щоб люди, які оточують нас, щоб сказали, що з ними дійсно є Бог. Я Тебе прошу, Господь, допоможи нам, кожному, хто є присутній на цьому місці, прославити ім'я Твоє святеє, возвеличити Тебе і засвідчити ще для багатьох і багатьох людей про Тебе, живого Бога, і щоб вони прийняли Тебе як особистого Спасителя. Це служіння, яке перед лицем Твоїм, Боже, благослови. Всіх учасників, які будуть участвувати, благослови. Хай Твоя благодать діє, і хай Твоє ім'я прославляється в нашому житті. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Thank you.
обставинах нашого життя Богу належить слава. Самуїл бажає розказати стих і заспівати. Будь ласка, Самуїл, виходь. І після Самуїла брат Володя Кальчик слово говорити буде. Дети, слушайте теперь мой простой рассказ. Подражение, пример, есть один у нас. Если я задам вопрос, кто это такой, знайте, дети, сам Христос, вас пример святой. Только Он, а не иной, есть авторитет, чтоб историю зиной лучше его нет. В книге это написал на евангелист, кто грешников спасал, был душой чист. В этом мир, как человек, воплотился Бог, врачевал Он всех коллег и стерял порог. А зеретий возрастал в горьке лугом. Был он светил, как креста, сердце и умом. Всем он был хороший друг, стражушки любил, почитал домашний круг, был трудолюбив, родителя угождал, в благодати рос, а когда он возмужал, весь народ понес, и узнали все славу его дел. Наконец, Голгофский крест был его удел. Вот, друзья, теперь к концу мой пришел рассказ. Он зашел домой к отцу, что спаси нас. Аминь.
величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я твоє. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти любив мій могутній воскреслий, будемо славити ім'я твоє. Ти любив мій могутній воскреслий, будемо славити ім'я твоє. Браті і сестри, за цей прекрасний вечір, який ми маємо, давайте всі разом скажемо «Слава Богу!». Що Бог нам дав цю можливість, що ми могли знову приїхати і знову прославити Його ім'я. І мене така інтересна історія, перша, перед тим, як я буду говорити. Ну, мені десь 2 тижні назад прийшов брат і каже, чи ти зможеш проповідувати в середу, молодь веде. Я кажу, ну, не знаю, в мене поки що нема нічого такого на серці, не лежить, але я постараюся, пошукаю, якщо ні, то я тобі скажу, якщо нічого не знайду, говорить. То пройшов перший день, я сидів з Біблією вдома, щось нічого не йде до голови, не знаю, читаю пару місць, нічого. Другий день знов так само. Я собі рішив, я не хочу нічого пхати, я хочу, щоб воно було від серця, то я сказав братові, ні, я не думаю, я буду цей раз. То приходить середа, на якій я мав проповідувати, я сідаю в машину на роботу, ключом заводжу, нічого не трапляється. Машина не заводиться, я все, переживання, як я на роботу поїду, жінка теж їздить на роботу. То я подзвонив на роботу і сказав їм, коротше, мав завести жінку вже на роботу, через пару годин, і тоді вже поїхав на свою роботу. То тоді після роботи мав довше остатися, щоб вже трошки час підробити. І вже на собрання трошки запізнився в ту середу. І в мене просто возник такий інтересний вопрос. Я хочу, щоб вам теж його задати, щоб ви трошки, може, подумали. Якщо я согласився в ту середу говорити проповідь, чи завелася моя б машина в той ранок? Бо я не знаю.
Я думаю, завелася би. І в мене сьогоднішня тема, на яку я хочу говорити, це просто уповання на Бога. Така проста тема, щоб нам уповати на Бога. Є дуже багато місць, які я можу прочитати, бо в Писанні скрізь написано, як мужи Божі уповали на Бога, як Гідіон навіть, як він йшов на війну з 300 людьми, як всі думали, куди ти йдеш з 300 людьми, але він уповав на Бога. Як Мойсей йшов в Єгипет, не може добре говорити, але він уповав на Бога. І скільки ми історії чуємо від братів, які приходять з України, які прожили тюрми, Сибір і всякі. І один тільки варіант, що в їх був, це уповати на Бога. І так вони і вижили. Я прочитаю одне місце, яке ми всі добре знаємо. Це буде записано в Битє, 22 глава, 7 по 8 стих. І почав Ісак говорити Аврааму, отцу своєму. Це вже вони вже йдуть на гору. Бог сказав Авраамові принести свого первенця Ісака в жертву. І йдуть вони на гору, і сказав Ісак: «Отець мой». Он отвечал: «Вот я, сын мой». Он сказал: «Вот огонь и дрова, где же агнец для всесожжения?» Авраам сказал: «Бог усмотрит себе агнца для всесожжения, сын мой». И шли далі оба вместе. Таке просте місце, ми всі знаємо цю історію. Йдуть вони, Ісаак, Авраам переживає, бо в нього таке трошки необичне состояння, що він має свого сина в жертву віддати. Ісаак дивиться на цю всю подію, як ми би б дивилися всі, люди. Він бачить дрова, він бачить вогонь, а де ж агнець для всесожжения? Но Авраам йому відповідає такими простими словами: «Бог усмотрить агнця для всесожжения». І ми теж можемо використати це в нашому житті, во всякі моменти, що Бог усмотрить агнця для всесожжения. Якщо в нас є якісь переживання в нашому житті, в нас завжди є ця надія: Бог усмотрить. І ще одне місце, таке підбудрительне, яке я хочу прочитати, це буде в Матвія, 6 глава, і пару стишків звідси, 6 глави. Перший 25 стишок написано тако: «Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, ни для тела вашего, во что одеться, душа не больше ли пищи и тело одежды». И ще пропускаємо пару місць від 30-го стишка. «Если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, коль мы паче вас, маловерные. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться, потому что всего этого ищут язычники, и потому что Отец ваш Небесный знает, что ви имеете нужду во всем этом». Ми тут читаємо, якщо Бог так заботиться за цю всю траву, яка росте, за маленьку травичку, яка один день росте, а другий день хтось пройшов і покусив її, і все, її вже нема. І Бог заботиться за неї, Бог її одіває. То тим більше ми, люди, його діти, його народ, щоб, Бог за нами буде заботитись, Бог за нас не оставить. І в мене ще одна така подія інтересна була, що підходить до цієї теми десь пару місяців назад. Вона може не така вже не сама лучша історія для проповіді, але ми чуємо скільки подій, які люди говорять, що вони прожили, як Бог їм усмотряв, і вони прожили через тяжкі времена. І ця історія, воно трохи легше поняти, коли воно в тебе в житті трапляється. Ми чуємо багато, але ми не так вже, воно трошки тяжко нам прийняти, коли ми чуємо всякі чудеса і все, але коли воно в тебе в житті, то це, я думаю, це дуже добрі приклади,
що мені розказувати. Ми жили, може, ну, пару місяців назад, жили в апартменті, і вже в нас, ну, ми вже мали виселятися через пару тижнів. І в нас було таке переживання, де нам жити після цього. Ми не знайшли, не хочемо апартмента знову, вони дорогі, і ну, багато недобрі, такі нечисті всякі. То ми переживали, де нам жити. Не хочемо назад до батьків, бо вже своя сім'я в нас. І один день, ну, ми просто молилися. Просто я сказав жінці, давай ми будемо просто молитися і побачимо, що буде. Покладемо в Божі руки. І через трошки дзвонить нам сестра і каже, наші сусіди виселяються, вони в ренту живуть. То якщо ви хочете, я можу дати ну, цій жінці, то її хатка така маленька, я можу дати вам номер, вона вам подзвонить і побачимо, що буде. І вона подзвонила, я поговорив з нею, ну, вона мені розказала, що все требується для цього, і каже, що треба заробляти стільки і стільки грошей, щоб ну, пройти, щоб ми вам дали рент, щоб ми вам довіряли. І я трохи ну, підчитав, і в нас трошки замало було грошей. Я сказав цій жінці, я кажу, ми не підходимо, ну, не підходить вона нам. Вона каже, окей, давай подамо все одно бумаги і побачимо, що буде, що станеться. І через пару днів я з нею говорю, і вона каже, да, я все провірила, все, історія вся нормальна в тебе. Я подзвонила на роботу, бо я їй сказав, що я получав стільки, а коли вона подзвонила на роботу, вони їй сказали, що я вже получав більше, що мені підняли гроші ну, через тих пару днів, не знаю коли навіть. То вона каже, да, тепер ти підходиш під цю ціну, яку нам требується. Я просто собі як здихнув, кажу, слава Богу, я не просив роботи, щоб мені підняли, я їм не казав, що я хочу хату брати маленьку. І вони мені самі підняли. Бог просто так устроїв, просто так понадіявся над нашою сім'єю, що ми навіть не просили за це, але воно все в кінці ну, устроїлось, слава Богу. Я не знаю, чого мені Бог це на серце ну, положив говорити, щоб надіятись на нього, але може хтось із вас має теж такі маленькі переживання, такі житейські, чи за роботу, чи де жити, чи може молодь має ну, з ким життя своє до кінця прожити. Всякі такі переживання в нас є. І я просто хочу всіх підбудрити, що якщо ми покладемо свою надію на Бога і будемо жити по Писанню і будемо надіятись тільки на нього, все класти в його руки, то Бог якось все буде усмотряти. І просто я хотів таке коротке слово для, ну, для підбудрення вам це сказати. За все хай Богу буде слава. Амінь. Спаймо разом псалом. Хочу я з тобою жити. Після цього буде спів хору. Все мене нова, що
Дорогой, научи меня в вечном мире жить, чтобы
якби свет твой сиял во мне, где не может скрыться город большой, стоя на высокой горе. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня жизнь свою прожить, чтоб в конце услышать ее. Господина твоего. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой. Thank you.
тілесний, тебе мир греховний нанесет. Подойди под Божий взгляд небесный, что цель болезней и грехом спасет. Слава Богу нашому. Брат молодий говорив, що готуючись до проповіді, він вибирав місце, читав Біблію. Я слухаю його і думаю, чи треба бути великим проповідником і знаючим дуже Слово Боже, щоб проповідати о том, що Ісус Христос умер, воскрес для нашого оправдання. Слава Богу нашому. Мені трошки стає не по собі, коли браття шукають щось особене. Павел каже, я міг би прийти до вас і явитися як апостол, особливий апостол, тому що я вибраний не чоловіками, а Богом, але я прийшов до вас ніжно, як кормильниця. Ніжно підкладаю вам знання об Ісусі Христі, щоб ви зрозуміли, що я не шукаю вашого, но вас. Слава Богу нашому. Бог шукає сьогодні нас, не нашого. Він цьому не нуждається, тому що нагадано, і не раз нагадується, що він багатий для всіх, призиваючи його ім'я. Слава Богу. Але Бог говорить Ефесянам, 6 розділ, 10 віршиком. «Наконець, браття мої, укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його. Облікіться у все оружие Боже, щоб вам можна було стати проти козні дьявольських, тому що наше брання проти крові і плоті, но проти начальств, проти властей, проти мироправитель тьми века сього, проти духов злоби поднебесної». Ми чуємо, апостол Павло каже, що в нас битва не прекращається. І несмотря тому, що в Америці нема війни, вона на Україні, ми з вами на фронті. Ми з вами на передові. Що треба? Вооружитися і оружієм Божим. Я нагадував, це в церкві був в другій, що много в нас таких різних питань по відношенню нашої совісті, як її виразити і що вона себе представляє. І я нагадав те, що коли заходимо в магазин, то часом висять колокольчики. Двері очиняються, колокольчик дає знати, що хтось зайшов. Я так собі подумав, подобна совість наша, коли в наше серце заходить неприятель або приятель, ми обращаємо внимання, хто зайшов. І кажемо, мирний ли приход твій? З чим ти прийшов? І дуже хороше, коли заходить наш приятель, друг, і ми бачимо в ньому, в нього того собеседника і можемо побесідувати об чудному імені Ісуса Христа. Но вдруг приходить наш враг, і ми починаємо волнуватися. Совість наша, вона нам підказує, як колокольчик дає дзвонок, що нам зробити, коли ми робимо на роботі, в дорозі, там, де ми простягаємо руку до того, що не наше, там, де ми дивимося туди, що не наше, совість, як колокольчик дзвонить, не туди дивишся, визиває тривогу. Друзі мої, Дух Святий сьогодні побуждає братів говорити о серйозних речах.
многих колокольчик просто опустився до пола, і він не здає, не дзвонить. І це весьма велика тривога. І тому я попрошу вас підтягніть трошки, бо тому, якщо гира на часах, які в старинне время опускалися до кінця, вони ставали. Бо хоч і сьогодні ми підтягнули свої гири на своїх часах, тому що время Господнє приближається. Щоб не було нас так, щоб як получилося у слуги Єлісея Гієзія. Колокольчик бив, тривога була, і він це знав, бо приніс додому і сховав оте неправдою придбане. І сьогодні хай Господь побудить ваше серце, тому що я нагадав, вернуся. Наконець, браття мої, укрепляйтесь Господом і могущим силою Його. Каже брат, що так воно і повинно бути, молоде. Якщо ми надіємося на Господа, то він сам сказав, читаємо розділ 13 до євреїв, «Ібо сам сказав, не оставлю тебе і не покину, слава Богу нашому, но чи всігда нас на це хватає віри?» Скажіть, будь ласка, що раніше прийшло, чи ми отримали віру? Що раніше прийшло, як ми отримали віру? Що раніше прийшло, як Слово Боже? На що ми отримали віру? Якщо б не любов Господня, наша нам потрібна була б віра. Якщо він прийшов, сказав, я прийшов осудити і наказати тебе, я такої віри не хочу, я так знаю, що я достоїн наказання. Но тобі і мені дав Бог віру на прощення, слава Богу. Але він це зробив раніше. Любов зайшла на Голоцький крест. Бог полюбив світ, а потім дав світу віру на любов, яка довго терпить. Слава Богу! Раніше віри прийшла любов. І тому вона сьогодні повинна в твоєму серці панувати. Якщо вона там панує, то ти в правильному положенні. Слово Боже каже, Бог є любов. Прибуваючи в любві, прибуває в Бозі. І його місце сьогодні з Богом. Де б він не був, на землі, в церкві, поза церквою, він перебуває в Бозі. Якщо він не в Бозі, не в любві, він ніде не буде з Богом, ні на землі, ні на небі. Я почув от брата таке, і мене затрепетала душа. Каже, сестра, нам треба примиритись до сестри. А вона каже, такі речі не рішаються на землі, вони рішаються на небі. І я затрепетав. Тому що однажды я мав такий урок. Прийшла сестра і почала мене докарати, навіть несправедливо докарати. І так, знаєте, стала, чую, ранить серце, і в мене не вистачає сили, я відвернувся і пішов на молитву жалитись Господу о том, що вона прийшла мені, нанесла рану. Але коли я в своїй кімнаті склонив коліна, вдруг я побачив в духі всю землю Ісуса Христа з розпростертими руками, або очі. Він сказав мені, ти прийшов жалітися, але якщо я пожаліюсь на тебе, то тобі не буде де прихилити голову. Або отче, якщо ти не простиш сьогодні ближньому твоєму, то тобі не буде прощено на небі. Бо тому що зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небі. А якщо зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Для того нам потрібно оружитись всім, укріпитись могуществом Божим і облектись во все оружие Боже, про яке ви знаєте, щоб ми в нього облеклися. Для цього прийміть всі оружие Боже, даби ви могли противостояти день злой. Ви думаєте, той злий день, коли прийде, він для віруючих не буде злий. Він буде радосний. Петро каже, що подщитесь, так трудитесь, щоб під на вас виступав. Подщитесь, так трудитеся, так підв'язайте, щоб під на вас виступав. Як заробляємо долари, заробляємо імущество земне, що ж під виступає, так подщитесь, щоб так постарайтесь, щоб під виступав, щоб війти в Царство Боже. Хай Господь нам в цьому допоможе. Отому ж день злой. Отой день злой, прийшла сестра попросити прощення. А той злий день такий, що просто не пересказати. Не пересказати. Злий день, нещасний день. Якщо ти сьогодні не простиш, завтра ти будеш шукати цю сестру. А якщо вона йде для вічності, то ти будеш на землі нещасний до скінчення днів твоїх. Однажды брат свідкував горісну картину. Прийшла сестра і кається.
брат, не можу жити на землі, хочу додому. Що таке? Іде чоловік на роботу, ми вчорашній вечір з ним поскандалили. Утром став, підходить, каже: Аня, прости, бо їду на шахту, все може бути. Вона промовчала. Вона каже: я промовчала. Він підійшов до дверей, вернувся, прости, бо я йду на роботу, може завтра, може не вернуся, бо це шахта. Каже: я промовчала. Він вийшов на двір і ще вернувся, раз попросив прощення, і я промовчала. Але по обіді об'являють тривогу, обвал в шахті, взрив, і вона біжить. Прибігає, впала на груді неживого і кричить: Ваня, прости! А він мовчить, а він мовчить. А душа кричить: нема кого попросити прощення. І так, що з'яжете на землі, давайте будемо просити Бога сили. Будемо просити Бога сили, бо тому що в нього сила. Укріпіться Господом і могуществом сили його. Бог є Бог, слава йому. Він сьогодні тривожить твоє серце, щоб не було злого дня, коли ти не зможеш просити прощення ближнього твого, будеш плакати всю жизнь. І так станьте припоясуючи слова ваші істиною. Дуже важливо, коли ми молимося перед Господом, щоб не було запинаючи нас гріха і щось либо подобного. Облікіться в броню праведності, і обувши ноги в готовність благовествувати мир. Що це для нас, хіба віруючих, ново? А паче всього візьміть ще двері, котрим ви зможете гостити всі розкалені стріли лукавого. І шлем спасіння візьміть. Ви знаєте, що це таке? Шлем спасіння, що це таке? І шлем спасіння візьміть. Це є обітування Божі. Слава Богу. Шлем спасіння – це є обітування Божі, які захищають нашу віру. Шлем спасіння написано: ібо всякий віруючий в Сина Божий має жить вічною, слава Богу нашому. Обітування Боже, це шлем нашого спасіння, щоб ти не сумнівався, якщо ти віриш в Сина Божого, і тебе ще в порядку з ближнім твоїм, то не маєш жити вічною. Боже обітування, шлем спасіння, віруючий в Сина Божий має право на прощення гріхов. По якій причині? Бо він Син Божий, бо він дитя Боже. Слава Богу, цьому твоє моє щастя. А якщо я не таков, то він мене достане. Він мене достане як батько, але він простить як люблячий батько. Слава Богу, простить. Но цим не треба спекулювати, кому це приємно бути наказаному. І шлем спасіння, щоб ви знали це Божі обітування для нас. І меч духовний, який є Слово Боже. Всякою молитвою прошення моліться за всяке время, духом і старайтесь всім самим, со всяким постоянним і моленням о всіх святих. Да поможе нам цьому Господь, о всіх святих. Хочеться так вернутися, як вчора чи позавчора бесіду з молодим чоловіком у Боги. Він вірить, знає Писання, але Богу не служить. І шукає чистих серцем. Написано: чисте серце Бога узрят, а ти побачиш, він починає шукати оправдання. Я йому кажу: а що таке чистим серцем? Він почав мені толкувати. А я кажу: чистим серцем людей, як такових, мало або зовсім немає. Але хто чистий серцем? Хто чистий серцем? Якщо я спитаю в залі і звернусь до серця, то можу знайти, що щось десь не так. Чистий серцем той, хто вміє попросити прощення, умолитися, попросити ближнього прощення, сказати Богу правду, сказати, якщо брат питає: ти це зробив? Да, я це зробив. Щоб не було так, як з Каїном: а де твій брат? А де Авель? А я? Я не знаю. Ти це зробив? Не зробив, а потім мучишся. Якщо вже ти християнин, і хочеться тобі в небо, і мені теж, бо для тебе і для мене ця можливість є. Слава Богу нашому. Храни себе чистим. Щоб сказали: ти чистий серцем, ти міг сказати: Господи, ти знаєш. Казав Давид: серце чистоє сотворив мені Боже, і дух правий обновив внутрі нас, щоб ми могли вийти в небо. Йому вічна слава. Амінь. Брати і сестри, ми в ранковому зібранні не робили матеріальний збір для нашої церкви. Ми зробимо зараз. І в кінці зібрання брати будуть стояти з корзинками. Ми теж зробимо збір для братів, які є гостями в нашій церкві, і вони вже від'їжджають. Більше в нас не будуть. Брат Ігор, брат Хочай,
Нехай Господь благословить вас всіх. Загальним співом будемо співати псалом «Моє щастя заховане в Бозі». Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи діла, бо приходить воно в перемозі, а все інше сотіння і в краю. Я радію тобою, і в землі моїм родом те, так все радиться того з тобою, і вшли на туди при мене. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо з любов'ю Христовою діє, і п'є воду жеребних криниць. Чиста там все прибуває, що з-під каменя завжди цюрчить, вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Подивися сьогодні на зал, бачиш, що не розрізнити, чи то ранішнє служіння, чи то вечірнє служіння. І бачимо, що люди горняться до Господа, хочемо, щоб будувалася ще більше Церква Христова. І дякуємо Богові, що Бог дає нам ці бажання, Бог розполагає наші серця для того, щоб ми чинили Його волю. І ми з вірою приходимо перед Боже лице в молитві і просимо, Господи, Ти нас усьому благослови. Я маю намір ще прочитати Боже Слово. Хоча я роздумував собі так, і думаю, Боже, вже сьогодні, може, буду більше просити, щоб помолилися. Не так, може, служити словом, не так, може, вже проповідувати, але попрошу помолитися. Хай Бог благословить дорозі, хай Бог благословить там у праці, на Україні, в церкві. Щоб побачити, ви знаєте, дивлячись на вас, я завжди собі ставив в розумі, так, в думках, думаю, Боже, благослови, щоб була така церква, щоб число набагато-набагато було більше спасених людей, ніж, може, зараз є. Ви знаєте, щось я брав собі від вас, ніс туди на Україну, звершав молитви. І ви знаєте, я бачу, що Бог це устрояє. Лиш не зупинитися, треба йти далі вперед. Якщо народжується церква, може, в таких випробуваннях, в тяжкій ситуації, то ми віримо, що діла Божого все ж таки не зупинити нічим.
ніякими владами, парламентами, навіть діями, які робляться. Ви знаєте, не зупиниш, коли за справу Господню стоїть Бог, і може воно буде трудніше для тіла. Но Господь скаже, я з вами, діти мої, я буду вас вести, що слово моє принесе користь, принесе благословіння. І ми кажемо, Боже, і злий свою благодать, як на цю місцевість, так у нас на Україні, подай ще цей пізній дощ, щоб багато народу пізнало любов і спасіння, яке дарує Ісус Христос. Цьому є воля Божа, слава Богу. Але, брати і сестри, маю намір прочитати ще місце з Божого Слова, роздумати над ним і взяти собі деякі уроки. Це з дії святих апостолів. Дії святих апостолів, вибачаюся, там, де устройство церкви. Одного разу церква Христова так само будувалася. Трудно було, нелегко йде будівництво. І в 11 розділі з 19 вірша буду читати Боже Слово. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, Кіпру, Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдею. А між ними були мужі, деякі з Кіпру та з Киренеї, що до Антіохії прийшли, і промовляли до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними. І велике число їх увірувало і навернулося до Господа. Вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов, благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоби серцем рішучим трималися Господа. 12 розділ, 24 вірш. А слово Боже росло та помножувалось. Варнава та Саул, службу виконавши, повернулись з Єрусалиму, узявши з собою Івана, що був прозваний Марко. Нелегко йде будівництво Церкви Христової. Ви знаєте, є труднощі, є випробування. Я думаю, ви сьогодні собі так само робили аналіз. Вже 4 роки, як збираєтеся в цьому домі, зважуєте, дивитеся, підводите певні підсумки у своєму житті. Я дуже дякую Богові, що так Господь покерував сьогодні. Ви знаєте, мав можливість бути в Ровенській церкві між служіннями. Поки наші приїхали, я сюди вже на вечірнє служіння, не зумів ще до кінця розпитати, що, як воно це, хоча це членське служіння, і не треба дуже розповсюджувати, ви знаєте, на інших членів різних церков, що ми тут рішали, про що ми говорили. То є місцева бесіда членів церкви, як ми називаємо тут, вашої. Хай вас Бог цьому береже, бережіть ті таємниці, ви знаєте, не відкривайте їх. Ми кажемо, то не є значне, то не є гріховне, але бережімо те, що ми рішаємо в сім'ї між чоловіком і жінкою. Бережімо, що рішаємо між братями і церквою, бережімо. Ви знаєте, цього так само на це дивиться Господь. І я дякую Богу, що може я того і не знаю, і не чув, як воно все відбулося, але прошу Бога, Господи, благослови, щоб бодай якусь думку ще на кінець поділитися для народу Божого. І ви знаєте, вернулися мої очі, ви знаєте, Духом Святим на ситуацію тоді, коли було переслідування, воно знялося через Степана, де муж повний духа та віри, за ім'я Ісуса Христа він зазнав смерть, він був катований через побивання каміння. І ви знаєте, на церкву Божу не зупинити. Діло Боже росло. Якщо Господь став за певну справу, його не зупинити. Можуть люди одні відійти, прийдуть другі, але це діло буде рости, Бог буде устрояти, і Господь благословить цю справу. Так було тоді. Люди розпорошилися через це переслідування, написано в Біблії по різних місцях, і десь там же в Антіохії, де був апостол Павло, якусь благодать Божа, вона по-сильному зійшла на цю церкву. Випробування, гоніння, переслідування, ви знаєте, переживання, не так, як сьогодні, зібралися разом, побули, зібрали дітей, поїхали додому, звершили обід, ви знаєте, знову пішли на вечірнє служіння, може трошки відпочили, тоді не так будувалася церква. Переслідування, гоніння, бої, як апостол Павло говорить, но церква Христова будувалася, слава Богові. І ви знаєте, Господь то, що розпочав, там воно почало діяти. Антіохії, пише Біблія, Господня рука була з ними, і велике число їх навернулося до Господа. Мені згадалося, як ми в місті Стрию не так давно ми будували дім молитви.
Небагато там було людей на цей час, але Господь якось Духом Святим почав торкатися, я нараз вам це свідкував, торкатися людей, які жили навколо цього міста Стрия, і особливо почали каятися молоді хлопці і молоді дівчат. Воно дивно, ви знаєте, воно дивно, я сьогодні роблю собі аналіз, як робив Господь. Не було в нас великих евангелізацій, не чули ми проповіді Божого Слова, що воно так обширно йшло по нашому краї. Може, десь воно по великих містах звершалося, але ми жили по селах, переважно ті, які покаялися, ми всі були по селах. Там не було чути такої вістки, так обширно, щоб звіщалося, але Дух Святий приходив і відкривав своє Слово. Дух Божий торкався серця і показував на гріховне наше життя. Хоча ми вважали себе віруючими так само в ім'я Ісуса Христа, ходили до церкви, але Дух Божий показував нашу бідну, убогу душу, не тільки мені, багатьом молодим братам, молодим сестрам, що нам потрібно покаяння, нам потрібно зустрітися з Христом, нам потрібна жива Божа церква. І десь там трошки почуємо Слово Боже, десь там трошки почуємо Слово Боже. Бог дає покаяння, Бог дає сокрушення. Ви знаєте, падемо на коліна, плачемо і хочемо служити Господеві. Це було в багатьох так молодих братів і сестер. І коли Господь привів нас до церкви міста Стрия, там наймали невеличкий будинок, це орендований культова споруда цього міста. Ну і прийшов такий момент, що міська влада попросила, щоб, ну, забирайтеся геть, тому що це не ваше місце, тут проводяться інші міські міроприємства, а ви шукайте собі десь інше місце. А Бог в цей час покликав багато молодих хлопців і дівчат. Ви знаєте, став той старший служитель. Ну, мої Боже, що робити? Куди цих людей повести? Люди йдуть, число умножається, церква починає рости, а тут зразу випробування, зразу переслідування, ідіть геть, тому що для вас тут місця немає. До хати вже не поведеш, трошки більше людей. І Бог поклав на серце цьому старшому служителю почати будувати дім молитви. Нелегко воно було. Він каже, звернувся до міської ради, подаю заяву відхилення. Ніякого дому молитви, напевно, це було по сприянню священників, в нашому місці не буде. Ніякої церкви євангельської, вона не буде тут, щоб зареєстровували. Цього не буде. Забороняли, не дозволяли. Як він не хотів, як він не просив, яким підходом, щоб якось збудувати дім молитви, ви знаєте, не було рішення. Но Господь мав свою справу, і Бог не зупиняв, ви знаєте, того, що він розпочав. І хтось із міських головів чи керівників десь порадив цьому служителю, ти, каже, будуй. Не треба пермітів, не треба документів. Ти будуй, знайди собі місце, знайди собі якийсь старенький участок і, каже, там будуй дім молитви. Це було в тайні, може, я це говорю відкрито, але воно все впорядкувалося. І ви знаєте, цей чоловік так почав робити. Було кому? Робіт зовсім не було на Україні, позакривалися заводи, фабрики. Ми всі стали без роботи, зовсім жодної праці, десь кудись піти. Не було куди йти. І ми на дім молитви, ми на дім молитви. І там почалася будова. Без документів, без всього. Може, десь щось там загальне було, але на як будинок молитви, ви знаєте, цього не було. І ми будуємо. Радість на серці, збираємося разом, поставлена ціль, ми хочемо церкви, ми хочемо дому, де будемо збиратися, де буде звершатися богослужіння. Господь дивним словом і Духом Святим показує працю, яку ми чинимо, і то, що буде впереді. Ви знаєте, ми не розуміли, як воно все закінчиться, тому що приходили утиски. Я тоді всього не знав, ще не вникав, бо молодий брат більше при будові. Но як цей пережив служитель, і каже, приходила влада, і різні були заборони. І здавалося, ну, штрафи накладали, щоб зупинити це діло Боже. Но він будував, будував і будував. Серед того діло Боже росло. Хлопці молоді приходили, дівчата каялися, умножалося потрошки, але число спасених сердець. А найбільше, що було в тій церкві, саме найбільше, що мені запам'яталося, це не навіть не будова, не цегла, не камінь. Ви знаєте, то, що була радість у народі Божому. Таку радість, яку ми мали, і спільноту в серці нашому, я не знаю, сьогодні, думаю, Боже, її так бракує. Вроді дім є, церква є, народ є, все устроєно, все поставлено. А от тої радості, тої такої благодаті, яку ми переживали, нам не треба було довго молитися, склонити свої коліна. Ми впадали на коліна, ми просили благословіння, а Дух Святий утішає. А Бог говорить, радість наповняє наші серця. Ми співаємо, ми молимося, ми плачемо, ми лягаємо спати, рано знову встаємо і знову до праці Божої. Антіохії подібна була ситуація, там не будувався дім молитви. Там будувалася церква Божа. Там йшло устройство діла Господня, як сьогодні устроюється церква тут і у вас.
І, брати мої сестри, Дух Святий почав чи Антіохії говорити: «Відділіть мені оцього Варнаву, оцього Савла на певну праці, до якої покликав я їх». І ми переживаємо, ми звершаємо: «Господи, треба нам таких помазаників, таких служителів, таких пророків, таких проповідників, деяконів, нам це потрібно, бо від того буде благословення в церкві Христовій». Але, брати мої і сестри, я бачу, що Бог, що назначив, воно станеться. Но нам треба, може, більше пильнувати про те, щоб благодать діяла, щоб була радість у народі Господньому, щоб ми сповнялися Духом Святим. Прийде момент, Бог скаже, того відділити, того настановити, а там зберуться збори, як було за часів Першої апостольської церкви, і відділили деяких людей на діяконське служіння. Там був інший підхід. Тут об'являє Дух Святий, тут говорить Дух Святий, і дехто каже, тільки по такому принципу ми будемо вибирати служителів, деяконів, проповідників, пророків. Так, брати і сестри, є місця Божого Слова, де указує Дух Святий, де прямо говорить Дух Святий. Ви знаєте, пророка не назначить диякон, учителя не назначить диякон. Це неможливо, це може дати Бог і служіння, і дари, і покликання. Но є певні служіння, яке вибирає церква. Зібралися вони, побачили мужів, каже, виглядали з-поміж себе добрих мудрості і слави. Вони назначили, постановили, помолилися, і Господь благословив, з тим прислухався Бог. Є різні методи, різні підходи, згідно Божого Слова. Но найбільше, що я хочу звернути для себе, звернути для вас. Пильнуймо про це, щоб радість від Святого Духа вона була у церкві. Тоді піде добре будівництво, тоді піде добре устроєння, коли Господь Духом Святим буде приглядатися. Написано, що вістка про ту церкву Антіохії дійшла аж до вух Єрусалимської церкви. І вони посилають мужа Божого, що він пішов, подивився Варнава, і каже, коли він прийшов, Божу благодать побачив, звеселився, і всіх так просити, щоб з серцем рішучим трималися Господа. Просім це в Бога, брати і сестри, шукаймо, щоб була ця радість в народі Божому. Просім, цього не підміниш. Є звуки, ви знаєте, є емоції, але ми люди духовні, ми розуміємо, де діє Божа благодать, а де є щось людське. Ми не розуміємо, чи розуміємо, коли говорить Господь, а коли серцем відчуваємо щось не те, нема тої радості, нема того відкриття, нема повноти духа, не сповняємося серцем, ми то розрізняємо, Бог нам дав це в наше серце. І тому пильнуємо, щоб в наших зібраннях благословив Бог. Так поступаємо, так жиємо, щоб Господь приглядався до нашої церкви, і радість від Святого Духа вона супроводжувала наше життя. Далі написано, коли Слово Боже, церква по всій Юдеї, це вже 9 розділ, може трошки перед тим, церква по всій Юдеї, Галілеї, Самарії, вона мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася радістю Духа Святого. Радість просто так не прийде. Ми будемо радіти, ми будемо тішитися, ми будемо говорити, що ми сповнені Святого Духа. Ви знаєте, то нічого ще не буде. Радість Святого Духа – це вже не мов би плід, де церква живе, де церква поступає правильно, бере хороший напрямок, а тоді Господь приглядається і виливає свою благодать на той народ, який поступає по Слову Божому. І там написано саме найперше, церква по всій Юдеї, Самарії, Галілеї, вона мала мир. Ми чули сьогодні про цей мир. Вона мала мир. Вона мала мир. Вона мала мир. Воно не так просто, брати мої. Не так легко, ви знаєте, щоб був мир. Це прикласти старання, це прикласти зусилля. І апостол Павло, який вже пізніше отримав багато служіння, багато праці, він розумів, як це тяжко зберегти мир, але це потрібно звершити. І він говорить Слово Боже, посланні до коринтян, в 4 розділі, 1 посланні, коли ми працюємо своїми руками, коли нас лихославлять, ми благословляємо, як нас переслідують, ми терпимо, як лають, ми молимося. Каже, ми стали, як це сміття для світу, аж досі ми всі, як ті викидки. Апостол Павло дає настанову для церков, і він каже, що цей мир треба досягати, треба стремитися. І я собі згадав про свою домашню таку ситуацію. Брат Міша Гирилів, це, ну, мій швагро, ви знаєте, він від'їжджав сюди в Америку, і він думав в своєму серці, ну, що мені зробити доброго?
Я прийшов в їхній дім, на їхнє подвір'я, як говорить, прийшов за зятів. І він думає, я від'їжджаю в Америку, ще молодий, не женатий. Що зробити добре для цієї сім'ї, щоб залишилося якийсь знак, що вони пам'ятали про мене? І ви знаєте, що зробив? Він поїхав на базар, купив деревця, хороші, заплатив хороші гроші, які там мав. І він приїхав додому, і на тому подвір'ю, де я зараз живу, він взяв і посадив сад. Посадив два ряда, хороші деревця. Ви знаєте, говорили, що вони хороших сортів. Він це зробив. І думаю, я поїду, а вони будуть рости. Діточки мої підростуть, будуть бігти до дерева, зривати плоди і будуть тішитися, що хтось добре зробив на цьому подвір'ю. Може, якби залишив гроші? Ну, що гроші? Вони є до певного часу, щось купили, щось з'їли, воно розійшлися і нема. А деревце росте. А деревце росте, якщо гарний плод, ви знаєте, пам'ятається на довгі і на довгі роки. Но брат поїхав, а мені з тими деревцями прийшлося нелегко і нелегко працювати. Я чекаю, ви знаєте, їх було немало. Я думаю, я живу в селі, є чим підживляти, є що дати для тих деревців. Я обкопую, я поливаю, я даю різні одобрення, я все роблю, я все це роблю. Я чекаю рік, плоду нема. Я чекаю два, думаю, ще більше дам цього одобрення, що воно рясно зародило. Ну ж, брат, швагро залишив такий хороший подарок для сім'ї. Я ще щось докладаю. Ви знаєте, другий рік плоду нема. Я третій рік плоду нема, я четвертий рік плоду нема. Я п'ятий, я шостий, я сьомий. Дерева повиростали, стовбури такі, знаєте, грубі, листя зелене. Вони великі, красиві. Ну, яка користь в селі? То тут в Америці тримають дерева, ну для красоти є плічі, немає, добре, що вони цвітуть, добре, що мають листя. Зелений штат, Вашингтон, все добре. А там ні, це село, хочеться груші, хочеться яблука, сливи. Чекаю 7 років, думаю, все, повнота Божа, повнота числа. Буду їх рубати, нові купляти. Нехай це буде подарок від мого швагра, ну я зроблю. Для чого буде марнувати землю? Ну якось мені Господь поклав звернутися до Божого Слова. Ви знаєте, я відкрив Слово Боже, думаю, ще раз перечитаю. І знайшов місце Божого Слова не одне, але запам'яталося мені з Євангелії від Івана, 15 розділ, таке місце Божого Слова. «Усякого луску в мене, що плоду не приносить, він відтинає. А всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила вона». Ви знаєте, я добре водавав і не жалів. Що тільки було? А от обчищати, обрізати, щось там, я, по-перше, я не вмів цього, я не садовод, я з тим ніколи справи не мав. Вони повиростали буйні, повиростали великі, але десь ножиці, пилка до них не торкалася. Я тут зрозумів, Господи, треба, значить, щось друге ще зробити. Ага, я звернувся до одного чоловіка, він мені дещо показав. Ви знаєте, як це зробити? Взяв, почав обчищати, обріжати. Він то ріже, а мене аж серце болить. Я дивлюся, думаю, що ж він робить? То я так пильную, а він то все обрізає. Ігор, не переживай, потрібно так зробити. Ви знаєте, воно боляче. Якось так ходиш коло цього, воно боляче. А він ріже і не питає, думаю, не своє, та йому не жалко. Ну, дякувати Богу. Прийшла весна, дивлюся на тих деревах, такий буйний цвіт. Він так пообчищав, такий буйний цвіт. Приходить час, починають рости плоди. Я починаю дивуватися, що то робиться. Думаю, як так? Починають рости плоди. Після того часу я почав обрізати, не жаліти. Я вже придивився, добре, не раз так пообрізаю. Ви знаєте, що самі, здається, головні гілки стирчать, а все то геть повітинаю. Но коли приходить весна, вони як зацвітуть. А цвіт такий буйний, а цвіт такий хороший, ви знаєте, такий грубий, аж любо дивитися, фотографії робимо, висилаємо сюди, мамі в Америку, вона не може налюбуватися, на крила готова полетіти в Америку, під ту вишню, під ту черешню, під той сад. Я кажу, слава тобі, Боже, за хороший урок, за хорошу науку. І ви знаєте, почали воно родити. Брати мої сестри, нелегко є, коли обчищає Бог, нелегко. Але апостол Павло так говорить, коли нас лихословлять, ми благословляємо. Апостоли, Варнава, Савло, покликані Духом Святим,
Вас відзначив Бог на певну працю, на певне служіння. Пророки, вчителі, вас Бог покликав Духом Святим, дав вам дари. Но не забувайте, не забувайте, що і в своєму житті Господь буде. Ти є відка, поставлена Богом. І ти приносиш в своєму житті плоди для слави Божої і для будівництва церкви. Але щоб твоя відка родила рясніше, не забороняємо Богові нас обчищати. Не нарікаємо, коли нам боляче. Нелегко взяти ножиці до цього дерева. Нелегко зрізати, ви знаєте, може і боляче тому деревці, прообразно кажу. Але на користь, на добро, на благословіння. Якщо Бог дозволяє щось у наше життя, хай прославиться ім'я Боже. Апостол Павло каже, коли нас лихословлять, що ми робимо? Що ми робимо? Недобре, коли ми десь в сім'ї, ви знаєте, десь там зібралися в родині, і ми називаємо ім'я того брата, тої сестри, обсуждаємо, наговорюємо, лихословимо. Ну не лихословимо, а ми осуджуємо. Це недобре, цього не треба. Цього не треба. Але якщо не раз ми почуємо своє серце щось те, що воно може нам і неприємно. А може хтось нас підправив тому, де я не звертав на то уваги, я прийду додому, обдумаю, не перечмося з Богом. Не нарікаємо, що Господь забрав від мене свою благодать. Не кажімо, що вже Бог залишив мене в служінню. Не робім цього. Біблія каже, якщо ти в своєму житті таке почуєш, може хтось, може де в чимось і Бог допустив у моє або твоє життя. Що каже Господь? Думай про гане по тих людей. Нарікай на тих людей. Чи каже, Господи, досить мені тої праці, хай вже інший трудиться, я піду собі спокійно, сяду ззаді, буду сидіти, навіщо мені тих переживань, скорбот, болів на роботі, працюй, церкві працюй, то одні, то другі, то треті, я сяду, буду сидіти, або каже, стоп, стоп, брати, дорогі, сестра дорога, благословляй, благословляй, якщо десь почуєш, хтось скаже про тебе, щось подумає, щось зробить, може, в адрес твій. Не носи в серці своєму. Благословляй. І так, як, може, ти трудився в Домі Божому, тому служінню, яке Господь тобі дарувався для всіх. Тут є регенти, тут є молодіж, молоді брати-проповідники, служителя. Ви знаєте, різне служіння даровне в Церкві Божому. Якщо Бог очищає, і воно проходить боляче для нас. Господи, не дай нам руки опустити. Не дай нам сісти, може сказати, досить для мене, хай трудиться інший. Але, Боже, благослови, укріпи, дай сили йти далі вперед. Буває не раз у моєму житті, ви знаєте, почуєш одне, почуєш друге, здається все. Але йдеш додому, станеш на коліна, закриєш двері за собою, поплачеш, помолишся, розкажеш печаль свого серця Господу. А далі каже, Боже, зміцни, укріпи Духом Святим, встаєш, ідеш далі. Я всім вам раджу, брати мої сестри, хай це Божа радість, яку дарує Господь. Як ми зуміємо це перенести, ви знаєте, благословити тих, хто, може, думає про нас зле, говорить зле, не обсуждати, не збирати сім'ю, не настроювати один на одного, там радості Святого Духа воно не буде. Там може бути мудрість, там можуть бути знання, там може бути щось таке, ви знаєте, видне для нас, але радості, тої благодаті, де би вістка про церкву пішла навкруги, її там буде бракувати. Не робім цього. Пильнуємо, пише Біблія. Шукаємо миру. Благословляємо тих, хто нас проклинає, пише Біблія. Молімося за тих, хто, може, кривду робить. Хто, може, тебе не розуміє, каже, для чого ти тут, що ти робиш. Помолися за ту душу. Не тримай в серці ніякої образи, ніякої обіди. А далі підпережись правдою, Біблію в руки, в серце і вперед до діла Божого, до праці Божої. Господь допоможе. Господь допоможе. Як нас переслідують, ми, каже, терпимо. Ви знаєте, хто нас сьогодні переслідує? Ну, хто нас гонить зараз в такий час, коли, може, тут, принаймні, тут є мир? Хіба влада чіпає? Хіба утиски якісь дають? Хіба закони встановляють, щоб ми не збиралися більше 50 чоловік, а десь воно може чути не раз на Україні, може так буде? Не знаємо, яка буде ситуація. Ні, збираємося, приходимо. Але як ми замічаємо, не раз переслідування буває один від одного. І шліфуємося, і обтираємося. Ви знаєте, і зносимо, і терпимо, каже апостол Павло. Терпіть один одного, де церква Божа, які є благодать Господня. Бо каже, терпіть. Значить, щось воно буде не раз і не то. Де щось скаже, де хтось подумає. Терпіть, благословляйте, моліться.
І пише Біблія, якщо ми так в своєму житті зможемо все це переносити, як будуть лаяти, а ми молимося, просимо Бога благословіння, якщо ми це будемо переносити так, як навчає Біблія, Господь це побачить і своє небесне благословіння Він не затримає для церкви і для свого народу. Хай вас Бог цьому благословить. І я ще раз хочу подякувати Богові за всіх вас. Прошу в кінці, коли буде молитва за нужди, помолитися, тому що вже в цей вівторок буду відправлятися на Україну. Там є праця Божа. Помоліться за ту працю, помоліться за нашу ще країну, за сім'ю, за родину, за тих молодих хлопців, про яких я вам розказував, за раки багато в церкві, щоб кожного зберіг Бог. А якщо десь будуть якісь направлення, щоб в своєму житті ми всюди, на всякому місці, і сповідували ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Склоняємося і будемо дякувати Богові. Амінь. Рамі на гасі, тобі дає сонці зі сел, прибедеш тобі диклоба дихата фами. Алілуя тобі, алілуя тобі, Господь. Алілуя, слава, слава, слава тобі. Хвала, крамі на що тобі дихати. Менторами не гіске бедорова де фаламана гіске бечі зі спалби. Тобі де роба де фаламана гіске беді хоба де хоба де хлоба де криби до гейсам ту. Тобі де ж тобі де камене хлоба де хоба де хлама. Благословений Боже наш, благословений Отче наш, ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за цей вечірній час. Ми дякуємо Тобі, що Ти промовляєш для нас своїм словом. Даєш наш поради, настанови, говориш Духом Святим, Боже Святий, ми просимо Тебе, щоб у всьому збудуванні церкви Твоєї було Боже керівництво, щоб часом ми, люди, не стали перешкодою для того, що Ти передбачив, що Ти запланував. Ми молимо Тебе, Господи, дай нам мати серце розумне, серце мудре, підпорядковуватись Твоїй святій волі, яка дана нам в Святому Писанні, і розуміти сьогодні те, що Дух Святий промовляє церквам. Боже, я дякую Тобі за братів моїх, за сестер. Я дякую, що дарував цю можливість, Господь, бути разом. І прошу Тебе, благослови церкву. Хай благодать Твоя, хай присутність Твоя, хай радість Святого Духа, вона огортає наші серця, Боже святий, що ми радісні, щасливі, бувши біля столу Господня, ми роздумували в серці своєму, а що сьогодні до нас промовляв Господь, що ми переживали велике благословіння, і це приносили в доми наші, у сім'ї наші, Боже святий, і ревно, від щирого серця молилися один за одного, Боже святий. Прости, коли не раз поступали неправильно, може, осуждали,
Може, обмовляли? Може, чому шкодили для діла Божого? Прости, Господи, благаємо Тебе. Дай усьому устройство своє. Ти бачиш, потрібні помазання, сила, дари духовні. Потрібні ще і ще служителя, діякона, проповідники. Молимо Тебе, Господи, благослови, щоб в цьому було Твоє устройство. Боже, благослови серце народу, щоб воно було спрагнено Тебе, щоб ще не йти на це місце. Ми бажали, щоб сьогодні Господь Духом Святим промовляв до нашого серця. Боже Святий, відчини своє небо, коли, може, каміння летять, коли, може, легко словиться, коли, може, йдуть якісь певні переслідування. Ми молимо Тебе, відчини небо своє, подай силу, подай благодать, об'яжи рани, хто має болі на серці своєму і переживання. Господі, ми молимо Тебе, тому що Твоя благодать, вона вміщає все. Вона мимо не проходить ні одного серця. Ти бачиш, хто напереді, хто є ззаді, хто в коридорі. Ти бачиш кожну душу. Я молю і благаю Тебе, щоб це місце було повне благодаті Твоєї. Амінь. Алілуя. Амінь. Клабіда штуби дикаме не кломе. Арбаду син та міне скебе чи зі соби. Господь, дякую Тобі за той народ, хто ревнує в молитвах, відвідує доми, відвідує сім'ї за моїх братів, яку несуть на легку працю. Боже святий, благослови їх служінням, благослови там, де прийдуть в дім, а буде нужда, де призветься ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Господі, візьми у діл уста їхні, серця їхні, і злий помазанням своїм, що вони з відвагою і дерзновенням призвали ім'я Господа нашого Ісуса Христа, який сильний зціляти, давати поміч, подавати направлення. Благослови, Господь, благослови. Боже, як ми переживаємо за молодь, за юні душі, лиш би трималися Господа, лиш би йшли в правильному направленні, а Дух Святий, благослови їх. Просимо Тебе, Господь, амінь, скебе долемі на штані, албідереми не скебе чи зі соби, амінь, албідереми не скебе дікоми не кломе. Хай в їхньому служінні буде по славу Твоєму, де останнього часу Ти виливаєш благодать свою, хрестиш Духом Святим, де ж дари духовні, покликання, служіння, направлення. Боже Святий, і ця молодь благословляє ім'я Христа, амінь. Клабіда штуби дикаме не кломе. Фарбаду син та міне гескебе чи зі соби. Алілуя! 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 Слава Тобі! Алілуя! Слава Тобі, мій Бог! Алілуя Тобі, Господь! Слава! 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 Почись сьогодні матерів, які плачуть за синами своїми, за дочками своїми, даби навернулися до Господа. Учиш Духом Святим, благаєм Тебе. Є надія, це Ти, Христос, і наші молитви несуться до неба. Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Дух Святий. Дякую Тобі і за маму, і за брата, Господь, і нашу родину. Благослови їх тут, і в цьому краї, Боже Святий, і нас там, на Україні, що ми бачили Твій покров у своєму житті. Боже Святий, слава Тобі! Алілуя Тобі! Алілуя Тобі! Алілуя! Дякую Тобі за брата Сашу, за брата Віктора, за Григорія. Дякую Тобі, Господи, що вирішується по волі Твоїй всі ситуації, тяжкі, трудні для нас. Боже, благослови служителів і кожного брата-служителя благослови. Боже Святий, що ми руки не опускали, що ми не сказали сядемо, ні, Господь, доки життя, доки дихання сповнили волю Твою так, як Ти, Христос, сповнив на цій землі. Тобі щира подяка, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. І ще, брати і сестри, я хочу від імені церкви просто подякувати вашим служителям, всім вам, що ви не раз давали благословення для народу Божого. Ми не раз листи пишемо, я казав, не раз ми не пишемо листи, але щиро від церкви, від народу Божого дякуємо за ці благословення і за ваші доми, сім'ї, де ви приймали, годували за братів, які хліб давали для нашої сім'ї. Хай всьому прославиться ім'я Боже. Амінь. Будь ласка, не спішіть, хто розходиться. Я завжди так кажу. Знаєте, приємно чути навіть з другої церкви свідоцтво. Каже, в вашій церкві ми дивимося, каже, закінчили собрання. Ще, каже, вже затягнули собрання. О, має бути молитва за нужди. І весь народ сидить. Каже, приємно подивитися, коли весь народ сидить. Бо в нашій церкві вже половина народу нема. Якщо тільки 5 хвилин затягнулось, має бути ще молитва за нужди, вже нема. Не робімо так ніколи, оставаємося. Кожен із нас спішить. Я того, що сьогодні вдома не був з самого ранку. Але нічого не спішу. Одна тільки розуміє нагрузка для моєї дружини. Велика нагрузка, тому що я в служенні, а вона постійно з дітками. Хай Бог дасть сили і терпіння. Ми будемо мати ще молитву за нужди Божого народу, церкви дорога. Будемо молитися. Тому що в цих нуждах, по правді, є переживання, є сльози, є трудності. Ми маємо щиро молитися. Чому я кажу, цей день не розходьтеся? Сьогодні проблема переживання, трудність якій сім'ї, а завтра може в моїй сім'ї. І приємно, коли весь народ остається, коли моляться, коли благословляють ім'я Господа. Отак, я сьогодні зібрання дав для нас Бог, це вечірнє зібрання. І так багато для нас говорив, так як сьогодні брат Василь вже казав, як ця добра мамка підкладує піщу для своїх дітей, так ніжно, акуратно і гарно, так сьогодні Бог до нас прекрасно говорив. З самого початку, з самого начала, брат Ігор, який говорив першу проповідь, він читав місце Слова Боже, 66 розділ пророка Ісаї, говорить. Небо престол мой, а земля подножия ног моїх. Где же построить дом для меня? И где место покоя моего? Ибо все это садила рука моя, и все сие было, говорит Господь. А вот на кого я презру, на смиренного и скрушенного сердцем, и на трепещущего пред словом моим. І особливе ударення робив, як Бог дивиться на нас, з ким справу має, з ким хоче працювати Господь, смиренним і сокрушеним серцем. Церква дорога, побрання нам треба це смирення. Треба сьогодні смирятись перед Богом перше всього, а потім друг перед другом. Бог гордий противиться, но смиренним Он дає благодать. Син мій Вова говорив за уповання на Господа. Як важливо нам уповати на Господа, довірятися Господу, молитися сюди. Всі наші потреби, всі трудності, всі переживання. Якщо на цю траву так Бог заботиться, замічайте, тим більше за нас, церква дорога. Бог наблюдає за нами. Господь заботиться за нас. Він благословляє. Він життя наше устрояє. Хоча буває обрізає, як брат Ігор казав. І буває нам больно робиться, але це до блага нашого. А то для того, щоб плоди в нас були, щоб прекрасні плоди. Як брат Василь говорив проповідь, за духовну війну ми завжди на полі брані. І воюємо не з плоттю кров'ю, не з братом і сестрою, ні. Хай Бог береже нас від цього. Але наша війна проти духов злоби поднебесної. По правді, для того треба взяти всі Боже оружие. І особливо апостол Павло каже, всякою молитвою, молітесь всяке время духом і старайтеся всім самим, со всяким постоянством і моленням о всіх святих. Давайте будемо так іти. Коли будемо так ворожатися, щит віри візьмемо, шльом спасіння, меч духовний – це Слово Боже. І коли ми будемо так, по правді, ми будемо побідітлями, будемо переможцями. Хай Бог на цьому допоможе. Господь бажає, щоб ми були побідітлями. А каже, побіждаючого дам сість зі мною на престолі, як я побідів, і сіл з отцом моїм на його престолі. Ви чуєте? Господь обіщає, це Боже обітування. Той, хто побіждає, побіждає не проти брата і не проти сестри, не проти плоті крові, а проти духові злоби подібєсної. Побіждає самого себе, своє я. Той сяде на престолі Господа. Ви чуєте? Господь обіцяв. Господь на цьому благословить. Ви знаєте, сьогодні я був на похоронному собранні. Коли я послухав, ви знаєте, судьбу цього брата Павла, якого сьогодні хоронили, подивився, як Бог провадить. В 2,5 роки лишився батька, тому що забрали його в тюрму і більше він не побачив. Семеро дітей залишилося, і мама. Направляючись в одне село, щоб там провести зібрання, вона взяла старшу свою дочку, а я сильно хотів, мамо, візьміть мене, 4 роки йому було, хочу собрання. Але її не пустили, мене просто втримали старші діти і не пустили. Мама йде далеко в друге село. А коли прийшов те село, німці окружили те село, і всіх віруючих визвали наперед, розстріляли, і маму з моєю сестрою.
а остальних всіх загнали, хлів, сарай, і підпалили, і всіх спалили. Отаке життя було. Ви знаєте, як я почув, які були дійсно судьби людей, як Бог провадив, а як, будучи тим маленьким, що робити, куди діватися. Я пішов скитатися, десь жив в лісі, і мені кажуть, не страшні були вовки, мені страшні були люди. Ви знаєте, які люди були дійсно налякані. Я не боявся вовків, вовки десь вили, а я десь там зарився в ямчика і так жив. Потім був собачий будь-яка, собака зігрівала мене, і так дитинство моє проходило. Радий був хоч чим-небудь поїсти, та голод був, не мав нічого. Але потім добрі люди десь мене знайшли, коли я спав десь на якісь складочки, і забрали, відправили на піч теплу. Для мене це була радість, на теплій печі, накормили мене, перший раз наївся. Знаєте, коли я слухав цю судьбу цього брата Павла, який пізніше в молодості обратився до Господа, прийняв Христа в своє серце, тому що скитався різно, і став служити Богові, і свій дім посвятив для Господа. Це Шагро Степана Мамодюка, і ця його сестра Степана, сестра із цим чоловіком, посвятили свій дім для служення. Кожний раз було собрання. Нас штрафували, нас розганяли, але ми радувалися, народ Божий собирається. Да, повний дім, маленький дім. Казав той, каже, коли мені приходилось приходити, то мені пригинатися приходилося. Такі тісненькі, маленькі двері, але ми радувалися, Дух Божий прибував, благодать Божа прибувала. Людей було як сільотки кабанці, а ми служили Господу. Бог провів, він дожив до 78 років і відійшов в вічність. Отакі були долі. Різні тяжкі бувають, нелегкі долі людей. Але Бог береже, Бог благословляє. Як важливо нам довірятися Господу, своє життя посвятити для Бога. Прийде той час, і ми оставимо цю землю. І скажемо, земля, прощай, я йду домой, де мір, блаженство і покой. Як добре, яке сьогодні стукає, думаю, добре ім'я, лучше драгоценної масі. І день смерті, і дня рождення. Чому? Бо це переход із землі до неба. Там Господь чекає тих, хто працював для нього, хто трудився, хто дійсно своє життя посвятив для Господа. Господь там чекає, дасть награду, дасть вінець правди. Але саме головне, треба плоди на цій землі, добрий плод. Тоді, коли Господь би нас обцікати, обрізати, больно буде, може сльози будуть йти. Але як брат Ігор казав, не нарікайте на тих людей, які больно роблять. Благословляйте їх, по правді, так треба. Благословляти тих, хто тебе проклинає. Любіть врагов. Знаєте, легко казав один брат, любити ворога чийогось, твого ворога. Своїх врагов, каже, той, який являється для мене вроді врагом, який вважає мене своїм врагом. А їх треба любити, а їх треба благословляти. Церква, дорога, давайте будемо так вчитися. Вчитися не просто на теорії, а на практиці. Любити друг друга, благословляти до одного і благословляти ім'я Господа. І старатися, щоб нам мати плоди. І прийде час, Господь покличе нас в небесній оселі і дасть нам награду. І побіждаючий сяде на престолі Господа. Хай Бог благословить нас, читає нужди. І ми йдемо до нашої заключної молитви. Просьба молитися за Україну і Ізраїль. Да відступить всякі вражеські сили від цих стран. Да познають ті народи Божу власть і владичество Боже к покаянню їх і славі Божій. Я розумію, що власть – це не плоть і кров, те, що я казав. Хай відступить всяка та диявольська власть. Тому що диявол часто на людей возбуждає, правда? Ми розуміємо, ми маємо любити русських, українців, білорусів, абсолютно всіх. Любити їх, благословляти, але молитися. І наше брання не проти плоті і крові, а проти духов злоби подібєсти. Так що давайте будемо благословляти, але молитися за мир. Мир на Україні, Боже, дай мир. Любим путем, але збережіть кровопролиття, зупиніться кровопролиття. І дай, щоб дійсно люди пізнавали тебе і служили тобі. Це саме головне, щоб люди пізнавали Господа і своє життя посвящали для Господа. Просимо помолитися за благополучний переліт до України. Дякую Петро і Алла Хочай. Петро і Алла Хочай відлітають, значить, в середу, а брат Ігор – вівторок. Там будуть браття стояти з корзинками, давайте їх благословимо. Благословимо, щоб вони знали, що ми любимо їх, благословляємо їх не тільки словом, язиком, але й ділом і істиною. Добре? Просимо помолитися за нашого сина, щоб милосердний Господь ісцелив його. Дякую, батьки просять. Брати і сестри, хочемо разом з вами вознести подяку Богові за благополучне перебування на Україні, а також повернення назад, сім'я Маліновські. Також прямий привіт з міста Новолинська. Приймаємо вітання і будемо дякувати, що Бог благословив і хранив в дорозі. І сім'я Маліновських вже на місці, вже вдома. Так, Тамара? Добре. Брати і сестри, прошу вас помолитися за моїх дітей та внуків, щоб Господь призвав їх на путь спасіння. Мама просить.
Ми щиро дякуємо Господа і вас за молитви за нашого найменшого внучка, щоб Бог дарував йому добре здоров'я після хвороби. Дякуємо, ваші друзі, за те, що Бог дав здоров'я вже після хвороби. Дякують Господу. Просимо помолитися за нашу дочку та її сім'ю, щоб всемогутній Бог помилував та спас їх. Віримо в силу молитви. З подякою, батьки. Помоліться за наших дітей та внуків, щоб Бог їх помилував та спас. І всі, щоб вони війшли в небесні оселі. Дякуємо, батьки просять. Нуждаємося в молитві церкви за сина, щоб Бог помилував його життя і дав йому свободу від гріха. Батьки просять. Ну і ще одна об'ява така. Здається, комната з віддільним входом і з усіма удобствами. В районі Ровенської церкви Федералвеї обращаться по телефону. Тут є телефон до сестри Люби. Будь ласка, ви можете звернутися. Брат Женік має об'яву, після чого ми будемо мати нашу молитву. Будь ласка, Женік. Браті і сестри, я так вспомнив за брата Ваню Голубя. Ви знаєте, що це молодий браток, рішився поїхати в Перу, да, или какая страна? Перу, я призабыл. И уже он пару месяцев там находится. Говорят, что так похудел, что худее меня стал, наверное. Так тяжело, не хватает еды такой, ну, калорийной, может. Ну, я знаю, что ему непросто. Он писал на e-mail, писал, что, говорит, непросто, очень непросто. И просто хотелось бы нам, чтобы помолиться за него, чтобы Бог его там благословил. Его и тех братьев молодых, которые вместе с ним. И также хотел сказать о том, что все-таки мы хотим поехать на Мексику в апреле месяце с 18 по 25 число. Это неделя, это будет после Пасхи, Пасха 5 числа, а это вторая, ну, неделя после Пасхи. Поэтому все, кто хочет поехать, молодежь, и также, может быть, с числа женатых молодых людей, пожалуйста, можете обратиться ко мне. Мы не будем долго, ну, как бы время держать, чтобы вы могли записаться, но объявляем для всех, потому что были такие, ну, как бы упреки, что мы не говорим это во всеуслышание, а только так где-то среди молодежи чуть-чуть сказали. Вот, поэтому я говорю для всех, кто захочет, пожалуйста, подключайтесь, будем планировать такую поездку. April 18 through 25. Спасибо. Хтось скаже, що тут рядом є більше праці, да? Але все, що ми зробимо добре во ім'я Господа, я вірю, що у Господа воно все учтено. Так що хоч час від часу, якщо організовують браття, бажає молодіж, хоч побачити, як живуть в Мексиці, щось помогти їм, тим дітям, попровідувати, поспівати, поїдьте, зробіть це. Я кажу, хоч далека дорога, але хай Бог благословить, ми благословляємо. Так само старші люди, хто не довіряє, да? Лучше поїдьте, подивіться, послужіть, потрудіться. І приїдете, може, з інакшими думками. Так що, будь ласка, зробіть це. Давайте ми встанемо наші ноги. Вознесемо гарячу молитву за всі нужди Божого народу. Помолимося за Україну, за Льоню Момотюка, який знаходиться ще в госпіталі, згадуємо. І за останні всі нужди. Молимося всі. Господи Боже, наш.